За які кошти плитку біля двоповерхового будинку, це по вулиці Героїв України роблять? Цікаво просто. Цікаво. За кошти інвесторів. За кошти, які будують маркетинг. Розумію, я так і догадався. Так. В соцмережах Лофіцьких пишуть про кримінальну справу, яку порушено проти голови. Що це за кримінальна справа? Проти голови кримінальних справ не порушено. В мережах пише дуже багато. То міський голова вирішив заграбастати землю. Це, знаєте, як в нашому, як в анекдоті. Йдуть вибори. І говорять, що а в його там дочка там негарна дочка. А голова говорить, так в мене дочки немає. Та вже пізно, вже слух пішов. Кримінальні справи були порушені і в листопаді місяці, і порушена сьогодні кримінальна справа. Щоб порушити кримінальну справу, достатньо звернення. А потім іде слідство, і вони при слідстві, коли відбувається слідство, виявляють, чи є злочин, чи немає. А скажіть, будь ласка, ще ми читали інформацію офіційну на сайті, наскільки я розумію. Але я хотів би підточити, ага, давайте так, ж по генералу. Я ж достаю із офіційного сайта ДЕУ. Да? От ми придбали генератори у грудні 22-го року. Це з офіційного сайта динаміка цін на ДЕУ, якими ці генератори ми купили. От на 5 грудня він стоїв 200 тисяч. Ми купили за 203. А потім ціна упала аж до, була тоді і 140. Тому що держава відмінила ПДВ, відмінила податки. І тоді ці генератори, їх купити їх просто неможливо було. Тобто ви свої позиції вважаєте, що вони чіткі, зафіксовані? Звісно, у мене ж є документи. Ось дивіться, ось генератори, ось ми отримали благодійна допомога. Тому що тоді дійсно проблема була. Коли в грудні місяці в селі не було, вибачте, сутки світла, а в тебе знаходиться школа, і ти не розумієш, чи завтра буде 30 градусів морозу, чи в тебе система опалення розмерзнеться. І я попросив, щоб природні ресурси допомогли мені придбати генератори. От вони купили генератори, от 5,5 кВт, 86 тисяч гривень. Однофазний. Ми купили 3-кіловатні, тому що для насосів потрібні 7,5 кВт. Для насосів потрібні 3 фази. І щоб, вибачте, не розморозити будинки, школи, дитячі садочки, який був вихід. Тобто ви сьогодні можете чітко громаді сказати, що нічим це не завершиться, ваші позиції залізобетонні і все це тільки інформаційний шум. Це вже було питання, ні, знімали, це вже не так, перша. Дивіться, я це думаю, є просто інформаційний, ось є офіційний сайт, ось оці генератори були закуплені. Ось вони. Тільки ж тоді Верховна Рада відмінила мито, відмінила ПДВ. І ми з вами про це говорили, але тоді ще не було оцієї кримінальної заяви на... Була вона. Вже була? Вже була вона. З приводу обшуків, які були в нашому ЦНАП по справі Новинського. Обшуки були, і про це була інформація на сайті ДБР. Що відомо вам і що можна сказати громаді? Чи причетна громада до переоформлення власності Новинського, чи вона чиста абсолютно? Так. Сьогодні у нашій громаді працює центр надання адміністративних послуг. Там працюють адміністратори, які несуть повну відповідальність за свої дії. Вказівки ні голова, ні керівник ЦНАПа, ніхто її не має права давати. Що відбулося? Перереєстрація даної компанії здійснилася не в Україні, а перереєстрація даної компанії здійснилася за кордоном. Вона не мала права виконувати ту роботу, ті дії, які вона зробила. Конкретний адміністратор нашого ЦНАПу. Конкретний адміністратор. На сьогоднішній день вона звільнена. В неї пожиттєво, я думаю, якщо вона не буде подавати до суду, і лишили права доступу
до ведення реєстру. Ну, вона є фігурантом, напевне ж, цих слідчих? Вона є фігурантом, але вона є свідок. Вона не є обвинувач. Угу. Вона на сьогоднішній день вона є свідок. Але сьогодні вона звільнена. Відбувалися, ну, слідчі дії були так само комп'ютерну техніку. Ну, і обшуки і в нас були, це комп'ютерна техніка. Чи не було там, допустимо, ну, для чого воно робиться, чи не було зговору між там... Ну, просто мене, як жителя громади, цікаве, чи з боку нашої влади не було ніяких... Не було, ні. Ну... Сприянь товаришу Новинському. Ні, не було, тому що... Це не входить в мої повноваження і вказівки ми не повинні давати. Вчора 72 підприємства, де є активи Новинського, СБУ, так би мовити, пропонує конфіксувати. Ну, як там воно буде? Да, але сьогодні от я вперше знав, що компанія Верес також є, це да, компанія Smart Holding. І зруйнований зруйнований в Кременчузі Амстор, де попала що ракета. Що з нашим регалом? Ви говорите, що треба, щоб забрала АРМА. Його ще не забрала АРМА? На сьогоднішній день вони арештовані. Арештовані. Так. І підприємство не діє? Підприємство працює. Працює. Так. Угу. Якщо в колег нема питань, в мене ще є. Дороги. Дивіться, Тарасич, їдемо по Лохвиці, страшні ями, і по селам те саме. Ремонти минулорічні, ну, скажімо так, на сторону Мехедівки, скажімо, дорога полізла. Про якість ми з вами вже говорили, не будемо повертатися. Скажіть, будь ласка, коли говорили останній раз з вами, ви сказали, що старости визначать, які ділянки будуть ремонтовані, де можна побачити любій людині в громаді, які вулиці стоять в плані на ремонт і які плани ремонту, уже виходячи з реалій фінансування цього року, ви можете зараз озвучити? Значить, дивіться, в нас іде два напрямки. Ми дали співфінансування, там це дороги, які знаходяться на балансі агентства місцевих доріг. На сьогодні відновлена дорога до Насинчу сьогодні відновлена. На сьогодні працюють на напрямку Лохвиця-Гаївщина. Потім вони переходять на дорогу працювати Лохвиця-Васильки від Сенчанської дороги, яка веде на Синчу, на Васильківську, на Васильківський напрямок. Потім вони переходять на дорогу Лохвиця-Бессали-Мехедівка. Там будемо ми домовлятися до залучення коштів компанії «Природні ресурси». Вони також будуть долучатися, я думаю, що на слідуючому тижні, я вчора мав з ними розмову, вони долучаться, добудуть до ремонту. Давайте будемо говорити про дороги, якщо ми говоримо в загальному про дороги, то там, де зроблена ділянка сплошна, ну, мається в виду, от ми зараз на Гаївщині, там близько там 150 метрів, там будується сплошна дорога. Ну, мається в виду, карта йде, тобто від початку до кінця. Вона буде без ремонту існувати років 15. Нічого їй не буде. А ті дороги, які збудовані 40-50 років, коли в покритті вже кристалізувався бітум, і він не тримається між собою, ті дороги вже потребують капітального ремонту. Тобто заміни покриття. І якщо ми говоримо за якість ремонту, то ямковий ремонт – це тимчасовий тільки захід. Якщо подивитися на дорогу, де відремонтовано ямочний ремонт, то там, де ямочка була відремонтована, вона стоїть. А рядом буде вибоїна. Наші дороги потребують ремонту капітального. 20 мільйонів в цьому році заплановано на дороги, які знаходяться на території, ну, тобто в селах і в місті. Ну, багато вулиць, 20 в Лохвиці, і на кожен населений пункт
нашої громади буде виділені кошти. І сьогодні от ми підходимо до півріччя. У нас буде перевиконання коштів. Ну, тоді і можна буде співпрацювати, але ж за умови, що група Лохочина прийде на сесію. Я це прекрасно розумію. Просто, знаєте, ну, люди хочуть, щоб з ними спілкувалися. Ви сам це прекрасно розумієте. І якщо вони бачать інформацію, вони вже, якби, у них немає навіть підстав для пліток, чи там, ага, щось голова не те робить. Ось, люди добрі, сюди йдемо. Ну, ми домовились, що ви оприлюдните. Значить, питання по дорогах. Побутує думка така. От. Це дуже добре, що в нас є своя будівельна організація, мається Лохвицький шлях. От. Спасибі, так, можна сказати. Ну, да, так. Своя. Наші люди тільки працюють. Ну, да. Асфальт возять з Гадяча. І питання в тому, що спеціалісти говорять, я так висловлю думку, що виробничі потужності їх не дозволяють якісно робити ремонт доріг. Тобто, коли порівнюють тих самих Кременчуцьких, і наше, ну, я висловлюю думку спеціалістів. Значить, за 7 років перебування на посаді, можу сказати, жодна дорога, де будував Геннадій Іванович, компанія, я маю на увазі не ямкові дороги, я говорю загально. Якщо будується дорога, на жодній дорозі немає жодної ямки за 7 років. Тому я вам і кажу, що якщо спрямувати більше коштів, от буде в нас перевиконання, спрямувати більше коштів на ремонт доріг, за умови, що депутати це підтримають старости, то можна направити більше коштів на відновлення і в кінці кінців завершити роботи із проведенням ямкового ремонту. Дивіться, торік по постанові Кабміну було таке рішення щодо виділення коштів. Знаєте, ви говорили, на утримання дорожнього полотна, якось так іменувалося. А зараз? Так же само називається експлуатація і утримання доріг. На одному із похоронів бачив, що капличка була закрита. Капличка, де хоронили нашого воїна, і бачив, ви виступали там, а... Ну, це питання з цією капличкою. Значить, капличка наслідує, вірю в те, що щоб нам не понадобилось її відкрити, але вона відкрита для всіх. Угу. Там вже є людина, правильно? Так. Яка відповідає? Я мав розмову із їхнім керівництвом, угу, і попередив про наслідки. Угу. Маю порозуміння, що вона буде відкрита. Розумію. Але от оце знаходиться прапор. Вчора ми вручали автомобіль. Даний автомобіль ми придбали разом з компанією «Природні ресурси». Це я дякую нашим колективу нашому. Ми зібрали кошти. Також кошти зібрала компанія «Природні ресурси». Це Валерія Янченко. І ми разом вручили автомобіль. Це нашого Кириченка Сергія. І писато, так? Да, це Сергія Кириченка, він зараз керує взводом. Помовчи, бо mm-hmm. не можу сказати, щоб не помилитися. І він сьогодні вже знаходиться там. Автомобіль Хайлюкс, гарний автомобіль, внедорожник. Віктор Іванович, давайте до прози життя. Давайте. В соцмережах, знову ж таки, ваші опоненти розказують, що собаки кусають всіх людей і що не можна дати цьому раду. Ну, якби, я розумію, є це європейські... Це живі собаки, вибачте. Живі собаки, так. В місті. В місті. Я так розумію, що ну, весь досвід цивілізованих країн, він свідчить про те, що всі громади, вони мають навіть не те, що притулки, це місця перетримки цих тварин. Так, їх збирають, їх стерилізують, їх, якщо там якесь десь тварину знайшли, туди дають, а далі їх, ну, якби на усиновлення собачок забирати мають звідти нормальні люди, як воно і робиться. Як от людина, яка трошки бачила, я розумію, що це питання тільки
тільки хочу або не хочу. От міський голова. Не вірю, що не можна знайти якесь приміщення, поговорити з ветеринарами, знайти тих людей, які цим займаються безкоштовно як волонтери, і зробити цей притулок врешті, щоб воно було на щось схоже, і ми вирішили цю проблему. На якій стадії, яка позиція ваша як голови громади в цьому? Моя позиція така, що ми повинні, і я вірю в те, що ми заключимо договір із компанією, яка буде приїжджати до нас і працювати із нашими тваринками. І притулок ми сьогодні збудувати не зможемо. Це я вам кажу так, як є. 590 постанова, який ми обмежені, і зробити ми цього не зможемо. Ми на сьогоднішньому етапі ми можемо зробити тільки заключити договір на щоб вони відловили собачку, стерилізували, причепили кліпсу і відпустили. Але давайте так, от ми бачимо, які собачки бігають в роті. Всі ж вони собачки мають господарів. Звісно, вони мають господарів. Перш за все, ми повинні усвідомити, що ми повинні нести відповідальність за братів своїх менших. Прогулюючись Лохвицем, Олександр Володимирович, коли біжить багато собак, кожна собачка має свій ремішочок. На шини, так. На шини. То собачка, вони зазвичай чиїсь собачки. То не просто собачки, які живуть на вулиці. Ну, я розумію, 590 постанова. Не було, скажімо, такого намагання зібрати тих самих ветеринарів, поговорити з ними. Можливо, хтось свою приватну садибу готовий дати десь там на висілках. В когось є якесь уже щось збудоване, щоб цей притулок організувати, і щоб ми могли чітко... Ми ж не достукаємося до свідомості людей. Але, а треба? Ну, треба це робити постійно. І повірте мені, от коли ми вводили, навіть от привчали людей і казали, що ви не достукаєтесь, коли... Водили контейнери індивідуальні. Казали, у нас не буде працювати. Достукались, працює. Ми такі самі європейці. Так. Ми такі самі люди. І в поводженні з тваринками ми так само ми маємо так бути. Ми так само маємо бути. Да, і ми повинні відповідати за свої собачки, які ми заводимо. Да. Ну, я це так бачу. Жорстоке поводження із тваринами, ну, це я цими питанням. Ну, можна сказати, вже багато років ми займаємося. Я ж сам комунальник, то я розумію, про що я говорю. Ми повинні, перш за все, відповідально ставитися за братів менших своїх. І тоді в нас буде порядок, і тоді не буде проблем. Кожна собачка, яка сьогодні бігає по місту Лохвиця, я впевнений, на 95% вона має хазяїна. Вона проживає не на вулиці, а вона проживає в когось вдома. Тоді давайте знаходити цих господарів, штрафувати їх через ці моменти якось, так, до свідомості достукуватися. Інакше, ну а як інакше? Віктор Іванович. Я почув, Ліза Григорівна. Добре, я над цим попрацюю і... У завтрашньому номері зорі до мене звернули читачі, щоб розповісти про будівлю нашої публічної бібліотеки. Ну, це історична будівля. Угу. От. Але я хочу, раз така є нагода, ця будівля місцями і треба капітально ремонтувати, якщо ми хочемо її зберегти в такому належному стані. Покрівля там і все решта. От, у цьому плані ви як голова розглядаєте якусь можливість там перспективу ремонту? Не перспектива, а покрівля там зроблена. Там є місця, де потрібно звернути увагу. Покрівля там зроблена в 2018 чи 2019 році. Там є проблеми з фасадом. Там є проблеми всередині. Там є проблеми невеликі, є по даху. Програма, яку ми розробляємо, і після завершення війни, я думаю, що це буде можливо зробити. Я сьогодні не просто так сказав, скільки йде сьогодні на війну. Якби ці кошти спрямувати у наше життя, які ми сьогодні витрачаємо на боротьбу із Російською Федерацією, можна спрямувати, то цих би коштів вистачило з лихвою би на все те, що ми сьогодні говоримо.
Віктор Іванович, ну і ця будівля будувалася товариством сільських господарів. Сільських господарів, так. Тобто це приватна була ініціатива. Сьогодні теж, можливо, є сенс звертатися до сьогоднішніх сільських господарів з тим, щоб вони якось об'єдналися і, ну, не повторили подвиг своїх попередників, а хоча б були б гідною тієї пам'яті, якось допомогли його хоча б цей фасад відремонтувати. Тому що дійсно такий позор – одне із небагатьох приміщень, яке реально історичне, так, красиве, і воно тому, в такому стані. Вибачте, що це при тому, що мені відомо, що є люди з мільйонними достатками в Лофоті. Звичайно. Не один. Ну, повірте мені, коли почалася військова агресія, коли проблеми були з бюджетом, коли проблеми були з усім, звертався до всіх. На жаль, було відмовлено практично всіма. Могу з прізвищами, але це буде після війни. Хотілося б, це цікаво. Але з прізвищами буде, але це буде після війни. В кого запитували, коли заїхали до нас 700? Ну, тоді можна говорити, вони вже поїхали. Заїхали перші військові. Я дуже радів, що вони до мене приїхали. Я хотів їх кожного носити на руках. Тому що на той час це перші військові зайшли, які мали зброю. Тому що ми зброю з 24 лютого, ми 5 днів просили, передайте нам зброю. Тобто практично були захисні, я так розумію. Так, да, ми були беззахисні, ми мали змогу тільки зустрічати бутилками з запальної сумочі. І коли заїхали військові, і мені потрібно було допомогти їм харчуванням, і треба було їх розмістити, вибачте, я звертався. А були такі, що з хлібом сіллю готові зустрічати? Було вам відомо такі? Невідомо. Невідомо. Але коли заїхали військові, дуже багато наших жителів виїхало. Mm. Тому що виїхали, ну просто ми не бачили ніколи Лохвице такої кількості військових людей із зброї. Останнє питання в мене. Я робила матеріал стосовно незаконної будівлі на річці, вже на безпосередньому на Плесі, в селі Лука. Кажуть, що це поблизу обійстя чоловіка на прізвище Власенко, він же у нас... Називаємо речі своїми іменами. Ну, якби він у нас підприємець і депутат. Ясно, що ця будівля незаконна. Ясно, що це компетенція нашої міської влади. Які вже дії прийняті до того, щоб демонтована була ця споруда? І в які терміни можна очікувати, що порядок в цьому буде наведений? Ну, звісно, порядок буде наведений. Просто сьогодні, коли ми звернулися на основі звернення жителів села Луки, ми звернулися до всіх служб, які відповідають за дану справу. Всі говорять, сьогодні військовий стан, перевірки заборонено. На сьогоднішній день по даній бані порушена кримінальна справа. Тобто термінів ми не розуміємо, але те, що термінів вона буде демонтована, ну, звісно, буде, ну, звісно, вона повинна бути демонтована. Я не можу сказати, що це, кому приходить в таку думку, що, ну, це безпреділ. А хто порушив цю кримінальну справу і поліція. Кажуть термін? Поліція. Вона сьогодні розглядає поліцію. Тому що ми звернулися на основі звернення жителів громади, ми зобов'язані звернутися і прийняти міри, подані і заяви. Це наш обов'язок, і на сьогоднішній день ми зобов'язані це зробити. І на основі цих заяв були звернені до природоохоронної, до екології, до управління водних ресурсів, і також було до поліції звернення, було заяви. Я вважаю, що потрібно на законодавчому рівні внести зміни у законодавство щодо місцевих виборів. У нас таки має бути, ну, принцип такий, хто кращий, той переміг. От, це ж не тільки Лохвицька громада проблеми має. Має проблеми, я вже мовчу, Полтавська усі. І половина... Кобиляки, Семенівка, Глобино, України, Зіньків, Крим, розумієте? В кожній громаді є такі проблеми. Тинчанській громаді, я з нею співпрацюю тісно. Да, там хто більше набрав голосів, той депутат. Але вони теж мають свою позицію, мають свою думку, якось
врешті, але вони все одно ж працюють на загалом на громаду. Дивіться, що відбувається, що ми розуміли. Значить, я ж на виборах вже четверті вибори прийшли, у мене прийшли. То троє виборів відбувалися по різному законодавству. І ці вибори, оце, що відбувалося в нас у 2020 році, Верховна прийняла Рада закон, потім вона на наших місцевих, на нас з вами, обкатує вибори, і потім під цей закон зроблять закон для виборів народних депутатів. Оце що вони роблять. Я вважаю, да, так вони робили, так вони зробили в 2010 році. Ну ми свого Березіна не бачимо. Так вони зробили в 15-му, так, ну ми ж, так 80% жителів громади проголосували за пана народного депутата. От ми його не бачимо. І в 20-му році, і вони цими, вони обкатали вибори, закон на наших місцевих виборах, от тепер будуть відбуватися вибори на основі цього законодавства, вибори до Верховної Ради. Я вважаю, що от в нас на території громади не повинні бути. Якщо ти хоч ідеш і від партії, якщо в тебе є округ, то депутатом повинна ставати та людина, яка набрала найбільшу кількість голосів. Більш-менш от в 17-му році і в 15-му році, коли відбувалися вибори в 15-му році, в 17-му році, ну там більш-менш було справедливо. Партія, з якою я йшов, ми набрали 32%. Ми на сьогоднішній день маємо тільки 6 депутатів. В принципі, у нас повинно бути 9-10 депутатів. А ті 4 депутати, оці голоси перейшли, бо Батьківщина єлі-єлі зайшла, от у їх нульовий зайшов. Він набрав там 4,5%, він має 2 депутати. У нас Майбах єлі там зайшов. І які позаходили. Людина, яка має там 40 голосів Європейської солідарності, вона не є депутатом. А який 8, він є депутатом. Він, може, зовсім за нього не голосували, жодного голосу немає. Навіть уявляємо таке. І він буде депутатом. А той, що протягнув цю партію, він, може, не буде депутатом. Це, скажіть, будь ласка, це є норма? Ні. Це не норма, тому що депутатами сидіть люди, працювати повинні на громаду, а не за свої шкурні інтереси. Хочу також привітати. Сьогодні у нас розмова відбувається День вишиванки. Хочу вас привітати вас з цих святом. І давайте одівати, я сьогодні вже говорив вітання, одівати не на тіло, а на душу. Святом себе. Дякую.